Попри страшенну спеку, сьогодні біля церков міста збиралися сотні вірян. Аромат різнотрав'я наповнювали вулиці. Саме 14 серпня за новим стилем відзначають перший або медовий спас. Наші пращури відсьогодні вже починали прощатися з літом. Також із цього дня розпочинається Спасівка – піст, який триває 2 тижні. У церквах освячували воду, квіти та мак. Букет, який має складатися із 12 трав, тримали в домі як оберіг. Батюшка каже, що ті, що останеться, ті макові торічні, приносили, щоб йому в церкву, вони їх переробляють і роблять з них проскурки. Купаються, чаї п'ють, лічаться. От мені вчора буквально розказала жінка, що в неї заболіла корова там у нас в селі, і що вона не робила, нічого не допомагало, впала на ноги, ні ветеринари не знають, що робити. Хтось їй підказав, із сусідів, що цим віничком. Вона зробила, почитала молитву, походила, каже, що помогло.